Як вони загалом відбуваються? На користь держави? В більшості випадків так, на користь держави. Якщо є дійсно це підтверджено і все це є документально зафіксовано, то да, це є на користь держави. А потім повертається до вас через 90 днів? Є такі, що повертаються, є, що не повертаються. Тобто тут не можна сказати, що це є однозначно, хто повертається, не повертається. Ще раз кажу, якщо дійсно скрутна ситуація і людина ну, в безвиході, то один із моментів із тих потреб, де вона може їх реалізувати, ми маємо такі можливості і проводимо пошук роботи і можемо перенавчити, якщо якось в тій чи іншій мірі професія не відповідає тим професіям, які затребувані на ринку праці. Також це є і одноразова допомога по безробіттю виплачується для відкриття підприємницької діяльності. Тобто спектр послуг у нас різноманітний. І в цьому випадку ну, десь один раз оступилася. Так? Але ж в інших випадках вже буде по-іншому бачно. Так, і безпосередньо. Якщо особа десь вирішила попрацювати, краще повідомити свого спеціаліста, припинити реєстрацію на цей час, а потім по-новому він може звернутися. Це не обмежено. Якщо тобі потрібно там виконати певні роботи, то, будь ласка, припиняється реєстрація, виконуєш свої роботи, отримуєш свій дохід, сплачуєш єдиний внесок, як застрахована особа, страхуєш себе і в подальшому, як і для пенсійного фонду, так і для нас. І потім це вже йде повторна наступна реєстрація, яка не обмежена в кількості. Так, ми ще про одноразову виплату з вами обов'язково поговоримо, так. У нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Здравствуйте. Добрий день. А от якщо великий перерив в трудовому стажі, то лет 5 або 10, можна ли стати на учет? І яка мінімальна виплата йде? Дякуємо за запитання. Прошу. Так, відповідно до чинного законодавства, якщо у вас є велика перерва в страховому стажі, то ви можете зареєструватися в службі зайнятості, отримати статус безробітного і вам призначається допомога по безробіттю. Її розмір буде 544 гривні. А чому саме стільки? Це визначено відповідно до постанови правління фонду. Вона визначає розмір мінімальної допомоги визначається постановою правління фонду нашого. І на даний момент для застрахованих осіб без урахування страхового стажу, а це наша дозвонювачка якраз підпадає під цю категорію, тобто у неї протягом 12 місяців немає 6 місяців страхового стажу, підтверджених державним реєстром. В цьому випадку таким особам призначається мінімум 544 гривні. Максимум, зазначений законом про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, це 4 прожиткових мінімуми для працездатних осіб. На даний момент це 5512 гривень. Так. Ну, давайте ми тоді детальніше на цьому зупинимося. А, так, ми так. Про розрахунок поговоримо, так. А у нас є телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання. Якщо, допустимо, став на облік у центр зайнятості. І тобі пропонують роботу, яку ти не можеш за станом здоров'я ну, на ній працювати. І чи можуть тебе зняти з обліку за це? І як в такому разі поступити? Дуже вам дякую. Прошу. Відповідь на ваше питання. Якщо у вас є певне обмеження щодо виконання тієї чи іншої роботи, ви повинні звернутися до свою поліклініку, чи при будь-якій поліклініці, медичному закладі є лікарська консультаційна комісія, так звана ЛКК, яка зазначає, яка робота для вас є підходящою. І відповідну медичну довідку ви подаєте до свого спеціаліста, і це враховується при підборі підходящої роботи. Якщо ви відмовляєтеся, але такого документу немає, то у разі двох відмов буде припинення реєстрації в службі зайнятості. Будь ласка, свій стан здоров'я підтвердіть відповідною медичною довідкою. У разі двох відмов, так? Так, якщо відповідно до чинного законодавства, тобто підходяща робота підбирається з урахуванням останнього місця роботи, заробітної плати, трудового стажу, кваліфікації, також враховується відповідно
як на нашому випадку, стан здоров'я, якщо неможливо, транспортна доступність. Тобто це є певний перелік умов, коли, щоб вони виконувалися одночасно. Якщо вони виконуються одночасно, то це є підходяща робота для конкретного громадянина. Якщо від такої підходящої роботи особа два рази відмовляється, то в цьому випадку йде припинення реєстрації в службі зайнятості. І, до речі, також вона може звернутися через 90 календарних днів. А, також, після трьох місяців можна звернутися. Так, дякую. У нас ще телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Я дзвоню із Ічні, Чернігівська область. Мені 57 років. Скажіть, будь ласка, скільки землі треба, щоб можна стати на двір? Ну, це не зайнятості. Тому що я пішла в зайнятості, мені сказали, що у мене дуже багато землі і мене не можуть поставити. Мені рік до пенсії. Вам зрозуміло, так? Так. Дуже дякуємо, слухайте. Відповідаю на ваше запитання. Враховуючи те, що у вас є земля, це є певна категорія громадян, з якими ми також працюємо. Це члени особистих селянських господарств, в яких є земельна ділянка, виділена з ознакою ведення господарства, особистого селянського господарства. Відповідно до чинного законодавства, якщо члени особистого селянського господарства протягом року не мають 6 місяців трудової діяльності, то вони не можуть бути зареєстровані в службі зайнятості. Якщо вони надають відповідну довідку про те, що вони вийшли з такого господарства, чи припинили таке, чи ведення цього господарства, а вона береться у сільських, селищних, міських радах, тому що земля може бути виділятися в будь-якій з рад під ведення особистого селянського господарства, тоді при подачі цієї довідки вона може бути зареєстрована в службі зайнятості і отримати всі послуги і допомогу по безробіттю. Для ведення особистих селянських господарств є певний мінімум, це здається 25 соток, на даний момент треба ще уточнити, але 0,02. І максимум там воно не обмежено. Тобто безпосередньо наша дозвонювачка повинна звернутися до сільської ради своєї чи селищної ради і уточнити, що в неї з землею і яка вона під яке для чого вона виділена, вид виділення цієї земельної ділянки, і потім уже безпосередньо, якщо це дійсно є для ведення особистого селянського господарства, то їй потрібно взяти відповідну довідку у сільській селищній раді. Так, дякую. Чекаємо далі дзвінків. Прошу, 223-09-71. Сьогодні говоримо про допомогу по безробіттю. Шановні глядачі, ще раз нагадую, як діяти, якщо відмовляють у наданні допомоги по безробіттю, підстави відмови у взятті на облік у центрі зайнятості. Сьогодні обговорюємо всі ці запитання. Прошу, 223-09-71. Ми з вами говорили про те, в якому розмірі взагалі може надаватися допомога. Розкажіть, як вона враховується? По-перше, хочу сказати, що це є індивідуально. У кожного для розрахунку допомоги по безробіттю є також певне коло, факти і певні умови. По-перше, це є страховий стаж. Скільки особи його є взагалі і скільки його є у особи за останні 12 місяців. Враховується підстава звільнення із останнього місця роботи. І в кожної особи є свої індивідуальності. Допомогу по безробіттю можуть отримувати застраховані особи і молодь до 35 років. Не застрахована? Такого поняття немає. Фактично, можна назвати її не застрахованою, але у нас є застрахований і молодь. Застраховані особи є. Застраховані особи з урахуванням страхового стажу. Це які це особи? Це ті, у яких протягом останніх 12 місяців, що передують даті звернення, є 6 місяців страхового стажу. І цей страховий стаж підтверджений Державним реєстром Пенсійного фонду. Лише даними Державного реєстру з пенсійного фонду. Це є застрахований. В цьому випадку допомога по безробіттю йде з урахуванням їхнього загального страхового стажу і до заробітної плати з останнього місця роботи.
Якщо особа, в особи немає 6 місяців, як у нас вже був один із прикладів, або вона звільнена, там, ну, стаття там, розкрадання, аморальний вчинок, не знаю, там, п'янство, тобто це такі, ну, не досить гарні статті, то в цьому випадку допомога по безробіттю призначається без урахування страхового стажу і в мінімальному розмірі. 544 гривні, як я сказала. І тут також враховується стаття звільнення. Це може бути 270 календарних днів. Вірніше, правильно сказати, загальна допомога по безробіттю тривалістю є 360 календарних днів. Але з урахуванням підстав звільнення вона може бути 270 на 3 місяці скорочена. Це для тих осіб, які у нас звільнені за власним бажанням без поважних причин. Так. Вона скорочується спереду, спочатку, і допомога, виплата починається з 91-го календарного дня. Для осіб, які звільнені за згодою сторін, 36.1, скорочення допомоги по безробіттю відбувається з кінця. Тобто 270 виплачується, а потім йде скорочення. Для осіб, які звільнені по статті 40.1 – це скорочення, ліквідація, реорганізація, або по статті 36.2 – це закінчення строкового трудового договору, або 36.38, але з поважних причин – це невиконання роботодавцем певних умов своїх, або там є поважні причини догляд за дитиною, і так, ну, але це все повинно бути документально підтверджено, то для таких осіб допомога по безробіттю якраз виплачується 360 календарних днів, як ми кажемо, рік. Так, ми зараз продовжимо, так. У нас є телефонний дзвінок. Так. Добрий день, ми вас слухаємо, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо я не працював по трудовій книжці 10 років, от, ну, було таке, ну, вже не було такої роботи, я сам строїтель. Так. От, я можу стати, наприклад, щоб, ну, на, от, на пособие по безработице, наприклад, до того времени, поки не знайду роботу. Все, ми зрозуміли, дякуємо за запитання. Вже було подібне запитання, зараз ми ще раз відповімо, прошу. Так, як і в попередньому випадку, я ще раз кажу, що ви можете бути зареєстровані в службі зайнятості, але, будь ласка, не забувайте, ми не просто виплачуємо допомогу по безробіттю, ми проводимо активний пошук роботи. І в вашому випадку, якщо ви тривалий час не працювали, то з підходящою роботою буде, ну, можна буде підібрати, в принципі, будь-яку роботу і не досить кваліфіковану. Але ви маєте право бути зареєстрованим в службі зайнятості і маєте право на на призначення допомоги по безробіттю і отримання її в розмірі 544 гривні. А скільки часу буде ось ця допомога? Для нього буде це 270 календарних днів. 270, так. Ви будете пропонувати, я так розумію, цим людям якісь курси? Обов'язково буде питання з того, що є підбір підходящої роботи. Якщо підходящої роботи немає, але є роботодавець, який виявив бажання підготувати, ну, щоб ми йому підготували певних спеціалістів, то такі вакансії також будуть запропоновані. Тобто з обов'язковим проходженням професійного навчання. Або підвищення кваліфікації, або отримання іншої професії. А правильно я розумію, що якщо особа відмовляється від цього підвищення, ну, від цього навчання, це вже вважається як відмова? Так, якщо, також, тому що це є одна з умов підходящої роботи, якщо особа тривалий час не працювала, але це є умова для осіб, яких взагалі немає досвіду роботи. Якщо вони ніде не працювали і їм пропонується пройти працевлаштування за умови проходження профнавчання і вона відмовляється, то це дворазова відмова. Для них це є якраз підстава для припинення реєстрації. Так. Так. Ми ще чекаємо ваших дзвінків. 223-09-71. Прошу, телефон прямого ефіру. Ми говоримо про допомогу по безробіттю. А я у вас хотіла запитати про одноразову допомогу по безробіттю. Що це за допомога, для якої мети вона виділяється? Допомога по безробіттю може виплачуватися, як ми вже сказали трошки раніше, протягом року чи 9 місяців, але вона може і отримати, особа її може отримати одноразово. Що мається на увазі? Якщо в особи, громадянина, є певний хист для того, щоб зайнятися підприємницькою діяльністю, забезпечити себе роботою самостійно, а також створювати нові робочі місця, ми можемо допомогти йому і виплатити його допомогу по безробіттю не протягом року,
призначеному розмірі, а одноразово. В цьому випадку особа повинна подати до служби зайнятості бізнес-план і обґрунтувати його, довести його дієздатність на комісії, на засіданні комісії. Комісії створюються при центрах зайнятості з залученням і профспілок, і роботодавців, органів місцевої влади. Тобто це широке, це прийняття рішення однієї служби одноосібно. Ні, це є колектив спеціалістів, які залучаються до цієї роботи.